повністю оновили електромережі. Цьогоріч у Дніпрі відремонтували перше ОСББ за програмою співфінансування. Як тепер виглядає проводка, показує голова правління пан Анатолій. По програмі фінансування у 2024 році ми замінили силові кабеля в 3-му і 4-му під'їздах. Ось вони тут видно, красненькі, біленькі, тому в цій програмі ми зробили цю заміну кабелів. Мешканці цього ОСББ вже третій рік поспіль подаються на програму співфінансування. І щоразу – електрика. Пояснюють, мережі треба було замінити в усьому будинку. Та зараз не подужали б такий ремонт. Тож вирішили оновлювати частинами. В чому виникла ця проблема? Тому що, знаєте, гарячої води в домі немає, виникли почти в кожній квартирі стоїть бойлер. Нагрузка на кожну квартиру увеличилась. Всі, які старі були кабеля, вони вже не в силі були витримати цю нагрузку. Були перепади напруження, скачки напруження. Цьогоріч у будинку відремонтували розподільчі щитки та замінили кабелі у двох під'їздах. Закінчили з освітленням у підвалі. Встановили на всіх сходових майданчиках лампи з датчиком руху. Хочу сказати о щитках. Вони у нас були страшні, всі погнуті, дверки, замки. Зараз нам поставили новые щитки. Очень хорошие, красивые, прям приятно смотреть. Каждому дали нам, находящимся на площадке, по ключу, у каждому ключи. Поэтому очень удобно, если вдруг что, мы можем открыть, вызвать мастера, чтобы он посмотрел и сделал. Цьогоріч за ремонт мешканці багатоповерхівки віддали 62 тисячі гривень. Це 25% від загальної вартості. Решту – 75% за програмою співфінансування заплатило місто. Умови програми прості. Потрібно подати заявку до 30 вересня, подати дефектний акт, хоча б орієнтований, там, що їм потрібно зробити, надати рішення правління чи загальних зборів, копія статуту, виписку про реєстрацію, що дійсно об'єднання зареєстровано з таким-то головою правління. Найчастіше заявки подають на ремонт електромереж, покрівлі, сантехніки, ліфтів. З останнім, через дороге обладнання, працює схема не 25/75, а 10/90. Тобто більшу частину витрат бере на себе місто, розповідають у мерії. Подаватися на програму можна щороку та не обмежену кількість разів. Ніколь Савченко, Данило Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».